Добрий день! Вас вітає учениця 7 А класу Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 4. І сьогодні я хочу вам розповісти про відмінність між британською англійською та американською англійською. Англійці і американці розмовляють однією мовою, але використовують її по-різному. Не потрібно бути носієм мови, щоб побачити різницю між британською англійською та американською англійською. Дійсно, іноді можуть виникнути деякі непорозуміння між ними, але зовсім не привід вважати, що британці абсолютно не розуміють американців. Американська англійська по поширеності значно перевершила своє перше джерело. Вона разюче відрізняється від британської англійської, але не настільки, щоб стати абсолютно новою мовою. Однак відмінності можна побачити у всіх аспектах – граматиці, вимові та лексиці. Але пам'ятай, слова – це ключі. Чим більше ти їх знатимеш, тим більше дверей ти зможеш відкрити. Мета нашого дослідження полягає в тому, щоб показати, що американська англійська є невід'ємною частиною британської англійської мови. Завдання – представити американську англійську як різновид англійської мови, дослідити історію формування американської англійської, визначити деякі відмінності між американською англійською та британською англійською, показати вплив американської англійської на британську англійську. Для здійснення поставлених цілей і завдань ми прочитали літературу, книги, текстові матеріали, з газети і так далі. Актуальність нашого дослідження полягає в наступному, що англійська стає провідною мовою в світі. Це мова комп'ютерних технологій, бізнесу, науки та культури. Вона набуває все більшого поширення. Тема мови ніколи не вичерпає своєї актуальності, адже мова змінюється разом із людьми. Існує думка, що весь світ розмовляє американською англійською, тож навіщо вивчати британську англійську? Усі ці питання мають місце, але дуже часто не мають нічого спільного разом із реальністю. Спробуємо розібратися у цьому питанні. Іноді ми можемо зустріти слова, які пишуться абсолютно однаково, але мають різне значення в Америці та Великобританії. Ось, наприклад, якщо ви захочете скористатися підземкою у Великобританії, ви запитаєте у перехожого: Could you tell me the way to the nearest subway station? Чи ви підкажете мені прохід до найближчої станції метро? Ваші шанси потрапити до підземки дорівнюють нулю, адже під словом subway вони розуміють підземний перехід, а ось метро у них underground. А скільки порцій чіпсів було з'їдено британцями в Америці, коли ті лише хотіли спробувати хрумкої картоплі? Під словом crisps вони розуміють чіпси, а ось під словом chips вони розуміють смажену картоплю. А ось в Америці все абсолютно навпаки. Коли кажуть chips, то вони розуміють чіпси, а ось смажена картопля у них french fries. А який шок буде для англійця, коли він в Америці побачить дорожній знак «Do not step on the pavement», адже pavement для них це тротуар, а ось в Америці все навпаки. Для них pavement – це бруківка, дорога або проїжджа частина. Часом такі відмінності можуть бути причиною кумедних ситуацій. Уявіть собі діалог між двома людьми, один з яких американець, говорить «Oh no, I got a flat». В цей час британець не розуміє ніякого трагізму в словах свого співрозмовника, адже він тільки що почув «О ні, я купив квартиру». В цей час, як з вуст американця, прозвучала невтішна фраза про те, що у нього проколота шина, адже flat – це flat tire – проколена шина. У дієслів to hire and to rent є одне основне значення – to pay for the use of something. У Британії слово to rent використовують, коли говорять про довготривалу оренду. To rent a house, a flat or a room. А ось to hire використовують, коли говорять про короткотривалу оренду. To hire a bicycle, a car or a dress. Але все частіше у Британії говорять to rent a car. А ось в Америці використовують лише слово to rent, коли говорять про оренду. А ось to hire використовують, коли хочуть наняти когось на роботу.
існував один єдиний варіант англійської мови, той, на якому говорили британці. Саме вони перенесли цю мову в нові землі. Америка, Австралія, Нова Зеландія, Індія та Африка заговорили по-англійськи. У кожному з цих місць англійський розвивався по-своєму, збагачувався та еволюціонував. Ці зміни стосувалися лексичного матеріалу, слів, синтаксису, побудови речень, але найбільших змін, напевно, зазнала фонетика. Це звукова система англійської мови. Фонетика є базисною складовою мовою. Це перш за все спілкування, а вже потім письмо та читання. Фонетичні відмінності повсюдні, і саме вони визначають насамперед діалект або варіант мови. Американський англійський сформувався під впливом вихідців з найрізноманітніших країн. В Америку приїжджали люди, готові ризикувати, сміливі та енергійні. Більшість з них вивчила англійську вже після прибуття на територію і намагалися зробити це в найкоротший термін. Саме тому чималої кількості правил вимови вони просто знехтували. Мова американців, як правило, більш різка та динамічна. Це відбувається за рахунок деяких особливостей у вимові американської і англійської. Американський варіант орфографії також тяжіє до спрощення. Граматика. В американській англійській використовуються в основному тільки прості часи. Present, past і future simple. Час perfect майже не використовується, як і багато інших видочасових форм англійської мови. Тобто і в цьому випадку девіз американців «будь простіший». Варто зауважити, що граматика – це той елемент мовної системи, який ніколи не змінюється. Але навіть вона була дещо спрощена та змінена в процесі створення американсько-англійської мови. Англійська мова, яку вивчають у школу всього світу, іноземці, тобто носії цієї мови, називають Course Book English – мова підручників. Це базова, стандартна мова, загальна для всіх варіантів цієї мови. У ній немає колориту, кольору, того, що відрізняє носіїв від неносіїв, тобто один від одного. У ній є всеохоплюючий об'єм лексичного та граматичного матеріалу та все різноманіття англійських звуків та інтонаційних конструкцій. Англійські ідіоми, фразеологізми, жаргон та метафори у кожному варіанті свої. Осягнути їх, так само як освоїти місцеву англійську фонетику та мелодику, означає наблизитися до досконалості, перейти на новий рівень, англійська як рідна. І наостанок хотілося б додати, що зважаючи на те, що існують якісь відмінності між американською англійською та британською англійською, на мою думку, спочатку потрібно вивчити британську англійську. Оригінальну та класичну, неповторну, різноманітну та химерну. А вже потім на основі вивченого можна вивчити американську англійську. Повну сленгових виразів, просту та яскраву, або якийсь інший варіант екзотичної мови. По-перше, тому що британський варіант – класичний, загальновизнаний варіант англійської мови. По-друге, британський варіант більш багатий та різноманітний, ніж американський варіант англійської мови. По-третє, вивчаючи британську англійську, ви сформуєте повне зрозуміння про граматику мови. По-четверте, ви зможете оволодіти красивою, гарною мовою.